Усі оці скульптури – роботи львівських митців. Розмістили їх у холі Львівської опери на фоні картин із серії «Натхнені пінзелем». Ярослав Костко, автор однієї із скульптур, розповідає, що до тематики робіт обмежень не було. Скульптура мала відображати дух часу, коли творив пінзель, або бути варіацією однієї із його робіт. Символізує якби сама композиція, в основному, ну, пригледітись до самої особистості пінзеля, тобто якби особистість пінзеля, вона є така в тіні. От, і власне от фігура сама символізує, вона безлика, вона досить така примарна, от, і матеріальну частину, тобто саму особистість пінзеля, тому що про нього нічого не відомо по великому рахунку і нема жодного зображення. Робіт більше десятка, деякі з них доробляли за день до відкриття виставки. Тарас Данилюк виготовив макет своєї скульптури за один вечір. В його творчості, в його роботах можна знайти от власне оцей характер, характерний для нього темперамент, от, і ця потужність, яка практично прослідковується в всіх роботах його. Італія має Мікеланджело, Франція – Родена, а ми маємо пінзеля. Скульптуру, що переможе за підсумками голосування, виготовлять в повний розмір і подарують місту. Так ми використаємо три цілі одночасно. З одної сторони, ми віддамо шану Іоанну Георгію Пінзелю і його популяризуємо через соцмережі, через читачів. Так їм буде цікаво, а якою я сподобалася, мені така робота, я за неї проголосував. Цікаво, чи вона виграє, так? З другої сторони, ми покажемо світу нових, наших вже сучасних скульпторів. Їх теж треба, щоб їх бачили, щоб знайомилися. З третьої сторони, ми відроджуємо меценатство, тому що я вірю, що ця скульптура буде виготовлена на гроші мецената і подарована місту, і буде як добра згадка, як велика шана, що ми шануємо Іоанна Георгія Пінзеля. Завершили презентацію скульптур балетною постановкою «Людина або містерія» майстра Пінзеля у Львівській опері. Досить складна і досить цікава робота була для виконавців. Працювали в незвичному жанрі. В принципі, і я відпускав, давав завдання і йшла імпровізація на задану тему. Зараз організатори вирішують, на яких платформах в інтернеті можна буде проголосувати за конкурсні скульптури. Голосування триватиме впродовж літа. Лілія Гончарук, Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, UA Львів.